Бажаю здоров'я, шановне товариство! Перше питання, яке у вас, мабуть, виникло. Чому відео починається в зовсім іншій грі, якщо воно про Rise of Kingdoms? Сьогодні я все поясню, чому я змінив гру і в чому головні проблеми Rise of Kingdoms. Раджу дослухати до кінця. А перед тим хочу порекомендувати вам двох крутих молодих українських блогерів по Rise of Kingdoms. Їхні канали ви можете бачити на екрані, посилання будуть в описі під відео. Як ви бачите, зараз я в новій грі Avatar Realms Collide. Це стратегія на телефон і комп'ютер, яка особливо зайде фанатам Всесвіту Аватара, любителям будувати міста, воювати в альянсах і збирати нагороди. Чому я перейшов? Все дуже просто. По-перше, в Rise of Kingdoms немає української мови. По-друге, постійний рашизм і токсичність у чатах. Українців без власного чату автоматично кидає в російський або англомовний. І там нас часто зустрічають представники країни-терориста – Росії, які не вміють правильно поводитися в цивілізованому суспільстві. Образи, провокації, токсичні висловлювання – усе це українські гравці бачать регулярно. Розв'язати це було б просто. Або заблокувати доступ для російських акаунтів, або прибрати російську мову і додати українську, грузинську, казахську. Але компанія Lilith Games та видавці цього не роблять. Окремо хочу згадати систему покарань у чаті. З того, що я особисто бачив та з чим стикався, значна частина модерації виглядає автоматизованою через систему скарг. Іноді достатньо великої кількості репортів і повідомлення або можливість писати в чат можуть бути обмежені ще до ручної перевірки. І проблема тут навіть не в самій системі. Проблема в тому, що її можна використовувати не тільки проти реальних порушень, а й для масових скарг на неугодних гравців. Тому гравці, які не донатять, для розробників майже не існують. Усі пріоритети у великих китів. Навіть система справедливого блокування насправді працює так. Якщо на тебе поскаржиться один VIP, гравець, який витратив десятки тисяч доларів, тебе можуть заблокувати моментально. А от масовий рашизм і пропаганду в чатах розробники роками ігнорують. Ще один момент – ставлення до звернень гравців. Особисто в мене склалося враження, що пропозиції звичайних гравців дуже часто залишаються без реальної відповіді або результату. Як приклад, наша спроба просунути ідею додавання української мови до гри. Ми збирали українських гравців, підтримували ініціативу, надсилали звернення та намагалися донести цю ідею до розробників. Але станом на зараз української локалізації в грі досі немає. І на цьому моменті я хочу окремо подякувати всім, хто підтримував цю ідею та допомагав її просувати. А також моя особиста подяка таким людям, як Капган, Глорія, Міралу та Квока. Не за вашу допомогу та підтримку. Навіть якщо результату поки немає, я це дуже ціную. Чи варто вам переходити з Rise of Kingdoms? Це вже кожен вирішує сам. Це відео не є закликом масово залишати гру або переставати в неї грати. Але я також не можу сказати, що все добре. Коли ти регулярно стикаєшся з токсичністю, образами, рашизмом, російською пропагандою, переслідуванням або відчуттям, що твої звернення та твоя мова не мають значення, у якийсь момент гра просто перестає приносити задоволення. І тоді рішення піти – це вже не протест. Це бажання знайти місце, де комфортніше проводити свій час. Саме таке рішення для себе прийняв я.
Щодо Avatar Realms Collide. Механіки тут дуже схожі на Rise of Kingdoms, але гра новіша, і поки що мої перші враження від атмосфери та спільноти значно позитивніші. І я також дуже сподіваюся, що з часом тут з'явиться українська мова так само, як це зробили деякі інші сучасні проєкти. І якщо ви все ж залишаєтеся у Rise of Kingdoms, підтримуйте ідею української локалізації, залишайте відгуки, використовуйте хештеги та показуйте, що українська спільнота існує. Тому що українська мова в іграх – це не привілей, це звичайна повага до гравців. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, пишіть у коментарях вашу думку та чи стикалися ви з подібним досвідом. Побачимось у наступних відео.